Привіт-привіт, маленькі науковці! Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Наталія Вадимівна. Оба! Дуже добре. Наталія Вадимівна, скажіть, можемо починати? Да. Дуже добре, тому що у нас сьогодні дуже цікавий експеримент, який називається «Палаюча рука». Зараз ми з вами будемо горіти. Але нічого страшного в цьому немає, якщо дотримуватися техніки безпеки, про яку я вам зараз розкажу. Але, по-перше, що нам потрібно для цього експерименту? Перше – це звичайна вода. Вона у мене тут у мисочці. Тепер додамо туди спеціальної такої лабораторної речовини, яка дає повний імунітет до вогню. Як ви вважаєте, що це таке? На що схоже? А? Я вам підкажу. Це звичайне мило. Насправді, це звичайне мило, таке, як є у вас у ванні або на кухні. Трошки його розмішаємо у воді. Ну, і тепер найголовніше, додамо туди трошки науки, а саме в цьому балоні у мене звичайний газ для запальничок, пропан-бутан. Додаємо його сюди у воду, і ви бачите, утворилися такі спеціальні бульбашки, в них затримується газ. Тепер набираємо трохи газу на руку. Як ви пам'ятаєте, ми змастили її мильним розчином, і нічого страшного не буде. Газ згорає дуже швидко, дуже швидко, і виходить ось така штука. Вау, як круто! Дуже-дуже легко. Спробуйте вдома зробити. Давайте ще раз. І один, два, три. Вау, як круто! Дуже добре. Вам сподобалося? Да. Ну, я так думаю, що цей експеримент можна повторити і вдома, але тільки у присутності батьків або дорослих. І не інакше. Ну що ж, а нам залишилось тільки попрощатися. Давайте це зробимо. До побачення! Пока!